можемо стати свідками золотого матчу. Нові обличчя та нові точки зору. Шанувальникам спорту у прямому ефірі телеканалу ТС1, програма «Час футболу». Сьогодні майже впродовж двох футбольних таймів ми проаналізуємо матчі останнього туру чемпіонату Закарпаття з-поміж колективів вищої та першої ліги. Відповідно, обговоримо найцікавіші моменти, які стосуються тих чи інших рішень арбітрів. Ну і основна тема нашого ефіру – це, безперечно, арбітраж. Головний арбітр Закарпаття, голова комітету арбітрів Федерації футболу Закарпаття, відгукнувся на наше запрошення минулого ефіру, і сьогодні він у нашій студії. Отож, якщо у вас є свої запитання до всіх тем, які будуть підніматися нині у ефірі, телефонуйте 616191 або ж за мобільним номером телефону, який вказаний на екранах. У студії, як завжди, присутній головний редактор газети «Спорттайм», футбольний експерт Степан Силманський. Доброго вечора, кажу вам, Степане Степановичу. Ну і доброго вечора, кажу Ярославу Козику. Раді бачити вас у студії програми «Час футболу». Розпочинаємо, як зазвичай, із вищої ліги. На цей раз наша знімальна група побувала на поєдинку між командою з обласного центру та і Хуською Оболонь. Отож, Ужгород-Оболонь, як закінчився цей матч, дивіться далі. Ужгородці заволоділи ініціативою з перших хвилин гри і не дозволили супернику створити біля своїх воріт щось подібне на небезпеку. Моментів гравці з обласного центру створювали багато, але чи то поспішність завадила, чи нестача майстерності, та м'яч у ворота не йшов. Руслан Соскида реалізовує хороший момент, але арбітр відміняє і призначає пенальті. Руслан, 11-метровий, не забиває. За кілька хвилин після довгого пасу м'яч скидають головою. Прийом на груди, удар значно вище воріт. Ще через кілька хвилин потужний удар Володимира Дурана нокаутує захисника. Володимир Дуран робить філігранну передачу і Соскида пробиває над попереченою. Далі Руслан отримує м'яч у штрафній, звільняється від опіки і наносить удар, але повз ворота. Під кінець тайму господарі все ж забили. Подачу з лівого флангу захисник невдало продовжує м'яч головою, а Михайло Стегура перебиває у ближній кут. Другий тайм господарі провели якось сумбурно і моментів було вкрай мало. На 49-й хвилині Бобаль чудовим пасом виводить Соскиду. Руслан корпусом відтісняє захисника, але удар не вийшов. На 54-й атака ужгородців зміщується із центру на фланг. Простріл. Бобаль на замахах двічі розвертає захисників і пробиває, але голкіпер виручає гостей. На 60-й хвилині після пасу вздовж лінії штрафного майданчика варварнець пробиває вище воріт. Ледь не перший момент біля воріт господарів закінчився взяттям воріт. На 85-й хвилині штрафний від центру поля. Пас головою. Анатолій приймає на груди і, не опускаючи м'яч на землю, пробиває у верхній кут. 1-1. На останніх секундах матчу після подачі кутового м'яч потрапив до Соскиди, якого тримають руками. Руслан все ж зумів нанести удар, але пробив він не сильно, і воротар заволодів м'ячем. Ось таке було протистояння в обласному центрі. Панове, зразу питання до вас. Ужгород-Оболоня. Знаю, розпочинаємо із помилок, адже у цьому матчі арбітр припустився грубої помилки, яка вплинула безпосередньо на результат цього матчу. Пане Ярославе, надам першому слову вам. Добрий вечір ще раз. Зараз, переглядаючи момент, я би попросив оператора, якщо можна, повернути епізод з призначенням 11-метрового удару. Це один із ключових таких моментів. Отож, відеоповтор зразу до вашої уваги. Призначений пенальті.
І ігровий момент, який передував цьому епізоду, зараз з'явиться на наших телеекранах. Доте, Степан Степанович, можете говорити свої ремарки, що ж до перебігу поєдинку? В цілому, ви розумієте, ну, унікальний випадок. Коли практично за 90 хвилин, от дивимося зараз, а перший момент, дивіться, захисник тримає соски двома руками. Щоправда, це не призначений пенальті, це інший епізод. Так, пенальті не було, але подивіться зараз. От дивіться, от він зараз тримає, дивіться. От, власне, нам пенальті показали, да, пенальті. А от це момент пенальті. Уважно, можна буде коментувати. Іде атака, нападаючий на м'ячі, забиває гол. І в цей момент арбітр призначає 11-метровий удар. Чи не хватає досвіду Михайлу, чи трошечки йому ще треба набратися того терпіння, власне... Ну, Райда один з кращих арбітрів нашої, так, області, як неодноразово декларувала федерація. Що зараз дивимося, да, уповільнено, дивіться. Але свисток пролунав тоді, коли м'яч пересік лінію воріт. От що найбільше мене здивувало? Дивіться, тримає, так, безперечно пенальті, безперечно прибиває, забиває гол. Покажи на центр зразу. Свисток і на центр. І взагалі нема ніяких питань. Ні в кого. Взагалі. Ні в кого. Ну, я про що кажу, ще раз повторюся про те, що чи не вистачає трошечки досвіду, чи не вистачає трошечки того вже мудрості, тої паузи. Зроби паузу, покажи вже на центр, і взагалі не було б ніяких претензій. Абсолютно. І от закон підлості, пенальті. І дивіться далі, що йде. Тобто ми фактично позбавляємо команду. Ми надаємо якби бонус команді Оболонь в тому сенсі, що арбітр призначає пенальті, але який ще треба реалізувати. Так. І саме тому ми говоримо цей момент як про помилку арбітра. Дай дограти епізод. Покажи на центр, і взагалі немає ніяких питань. І ми скажемо, тільки поаплодуємо, скажемо браво. Браво, арбітр, витримка, все, і так далі. Ми з Мішою досить так часто спілкуємося із його наставником Василем Миколаєвичем. Мені здається, все ж таки, що у нього хороше майбутнє, як у арбітра, але треба трошечки заспокоїтися і трошечки, якби... Опуститися на землю, мабуть, все-таки трішки. Ну, опуститися на землю, можливо, також. Не вистачає того елементарного досвіду, який є у того ж Михайла Митровського і у ряд інших арбітрів, які вже зараз дійсно добре судять. Але Ярослав, ну він настільки стрімко в минулому році увірвався, він практично без помилок відсудив ці свої матчі. Коментарі, що ж до цього судді, ми продовжимо трохи згодом. Зараз пропоную переглянути все ж таки епізод, який був у другому таймі, якщо не помиляюся, ще один відеомомент саме із цього поєдинку. Цікаво почути вашу експертну точку зору. Отож, дивимося кутовий, Матвій Бобаль пробиває. Дивіться, звідки подається перше. Арбітри дозволяють це зробити. Куди дивився асистент? І от зараз ми більш детально подивимося, як тримали. Дивіться, як тримають руками двома соскиду. Дивіться. Скажу відверто, щоб... Сказати, що це очевидний пенальті, не скажу, Степан Степанович. Не скажу, що це є динамічний момент, момент в статиці. Захисник тримає, ну, інтуїтивно, так би мовити, нападаючого. Перше питання до вас по критеріям. Чи володів Соскида настільки очевидною можливістю забити м'яч, і чи взагалі володів він м'ячем? Які в нього були шанси забити м'яч, стоячи спиною до воріт? Слава, Ярослав, зрозуміло, що захисник, знаючи можливості і гольове відчуття соскиди, він уже, доки ще тільки подавався кутовий, схопив його двома руками, це ще ні про що не говорить. Абсолютно. Знаючи статуру соскиди, він легко відтіснив цього того і намагався пробити. Інша справа, що він не потрапив по м'ячу. Так. І практично удара не вийшло. Так. Ми просто цей момент показали тільки з цього, що у нас сьогодні в студії Ярослав. Просто, щоб людям пояснити, тому що... До наших глядачів сьогодні ми будемо обговорювати дуже багато помилок, чи то не помилок арбітрів, позаяк у студії присутній голова комітету арбітрів Федерації футболу Закарпаття. Впродовж останніх ефірів програма «Час футболу», якщо ви спостерігали, детально аналізувала ті чи інші епізоди, які відбувалися в тих чи інших поєдинках. Зараз же ми це все підсумуємо у нашому ефірі разом із головним
головним арбітром Федерації футболу Закарпаття. Окрім цього, поговоримо про один чи з найскандальніших поєдинків. Він бувся минулого тижня. Минай середня, результативна нічия 3-3. Перипетії вирували навколо цього матчу, але це все всередині програми. Зараз же хотіла би почути ваш короткий аналіз, Степане Степановичу, що ж до самої гри «Ужгород-Оболонь». Ви розумієте, дуже багато моментів, от ми бачили зараз, які не використав Ужгород. От я для мене важко зрозуміти сьогодні, в чому причина. Поспішності гравців, нібито досвідчені там є гравці, і Стигура, і Соскида, і інші, ніби досвідчені. Чи сказати, що не вистачає майстерності, я би так навіть не сказав. Я не знаю, в чому там причина. Скоріше всього, що це все-таки поспішність і непідготовленість атак. І Соскида витягує, ми бачили скільки разів і той же, то вони самі собі створюють моменти, використовуючи якісь, щось подібне для того. От іде передача, да? Бобаль. Двох чи трьох захисників спочатку показав туди, ті піддалися на це, він обрав туди, потім знову ще назад і пробив, воротар здорово зіграв. Да? Або той же Соскида, там в одному моменті він уже з кута воротарського майданчика дійшов до лінії штрафної, але все-таки зумів звільнитися і з напівоберту пробив. Але це вже не підготовлений удар. Тобто він вже шукав момент, який тільки було, таких було кілька. І я думаю, що везіння. Ну, правда, виконання гол у відповідь Оболоні, це буквально один момент оцей, що був, і один ще на півмомент там був в ігрі, інше все моменти були на користь Ужгорода. І, звісно, виконання було просто, це гол тура, можна назвати, я думаю, що... Програма зі штрафного, дійсно гарна комбінація. Програма «Час футболу» вибере найкращі голи по завершенні цьогорічного сезону, тож очікуйте, можливо, дійсно цей гол потрапить саме до топ кращих з кращих. Зараз же пропоную переглянути, якими ж були інші результати серед колективів вищої ліги в останньому турі чемпіонату Закарпаття з футболу. Отож, на ваших екранах зустрічався футбольний клуб перша ліга «Західна зона». Нам треба вищу лігу. Через декілька хвилин зараз побачимо вищу лігу. О. Отож, футбольний клуб «Карпати Рахів», футбольний клуб «Севлюш Виноградів» 1-3, кінцевий рахунок цього поєдинку. Минає переграв впевнено футбольний клуб «Вільхівці», 5-0 загальний результат матчу, середня ФК «Поляна» 4-0. Футбольний клуб «Буржора» «Іршава» зустрічався із футбольним клубом «Боржава» Дове, справжнє іршавське дербі, щоправда, дербі не вийшло. «Іршава» перемогла 3-0, футбольний клуб «Ужгород», футбольний клуб «Оболонь» «Хуст» 1-1. Степане Степановичу, що скажете про поєдинки цього туру? Ну, я, знаєте, так настільки обережно підходив до гри «Карпати Рахів» «Севлюш», але бачу, «Севлюш» все-таки знайшов у собі сили. Матч був непростим. 1-3 – це не такий простий результат на виїзді. Я думаю, що там була дуже вперта боротьба. І «Карпати», я поважаю, їх дуже молода і дуже хороша команда. Але досвіду не вистачає. Мене дивує все-таки «Севлюш», стільки досвідчених гравців. Скільки є в цій команді, мабуть, мало де можна їх настільки нарахувати, і настільки важко дається поки що результати. Подивимося. Пане Ярославе, знаю, що арбітрів питати не гоже про перебіги поєдинків, але все ж таки, чи є у вас своя точка зору щодо останніх турів, або принаймні, чи були нарікання на арбітраж в останньому турі? Ну, серед колективів вищої ліги поки що. Скажу відверто, що останні тури, вони самі по собі йдуть гарячими, тому що вирішується доля комплекту медалі, вирішується останні місця, тому з кожного року, з року в рік у нас останні тури, вони більш напружені, і ми просимо арбітрів бути сконцентрованими і готуватися на матч. І так, як ми попередню гру обговорювали, наприклад, ідучи на гру, я вибираю групу гравців, з яких я, наприклад, знаю. Соскида – це гравець, який не симулює, який бореться до кінця. Куполовець Міша, який програв, який так само десь любить поборотися. І ми аналізуємо. І біда наша в тому, що зараз арбітри просто живуть від гри до гри, чесно кажучи. І мало хто готується. І воно так виходить, що потім помилки, які виявляються на футбольному полі, впливають на гру. І ми мусимо потім в студії обговорювати, скажу такі, ляпи.
гуляти. Ну, дуже відрадно все ж таки, що перша комунікація відбулася, ви радо відгукуєтеся на наші запрошення і все ж таки відкрито обговорюєте ті чи інші моменти. Олександр, я все-таки думаю, що, знаєте, от ці моменти, на них ніхто не звертає уваги у перших турах. Надолужимо. Бо тут останні тури, і кожен матч на останніх турах дуже гостро всі реагують на це, і ціна помилки збільшується, звісно. Давайте поглянемо, як виглядає турнірна таблиця серед колективів вищої ліги після останнього туру. На першій сходинці знаходиться футбольний клуб «Минай», у його активі 39 очок, 36 має ФК «Севлюш». Середня знаходиться на третій позиції, у його активі 34 очки, 22 залікові бали має футбольний клуб «Поляна», «Бужора» 18, 17 очок має футбольний клуб «Вільхівці», «Ужгород» має 16 очок у своєму активі, 14 «Карпати», «Оболонь» має 13 очки, ну і замикає турнірну таблицю футбольний клуб «Боржава» з Довгого, у його активі 2 очки. Така щільна, я скажу, іде група, як в верхній турнірній таблиці, так і посередині. Так, ну, явний аутсайдер тільки Боржава Довгий, якої в заліку 2 очки. Так, да, є три команди, які борються за медалі. Хто які місця посяде, або який, якого, якої якості медалі завоює, хоча до кінця три тури ще важко сказати. Ну, але да? Варто віддати належне, футбольний клуб середнє дуже стрімко втрутився у чемпіонську. Да. Якщо ми дивимося зараз на цю турнірну таблицю, ми кажемо, що найреальніший кандидат – це Минай. Серйозні шанси має Севлюш. Ну, може бути навіть і золотий матч. Я ще може бути зараз дуже цікава гра. Вона буде цікавою грою. Севлюш приймає зараз Минай. Так, наступного турі. 18 жовтня відбудеться цей матч. У середу на Севлюш. Матч перенесено на середу, на 18 число. І це буде ключовий матч чемпіонату Закарпатської області. Ну, але безперечно про цей поєдинок ми будемо говорити вже через тиждень, адже матч відбудеться, ще раз нагадаю, проанонсую, 18 жовтня у Виноградові на тамтешньому стадіоні «Юність». Зараз вже переходимо до першої ліги. Розпочинаємо, як зазвичай, із західної зони. Наша знімальна група побувала на протистоянні між футбольним клубом «Вітязь» «Сконцгазу» та футбольним клубом «Локомотив» «ЧОП». Як закінчився цей матч, дивіться далі. Тільки секундна стрілка розпочала біг п'ятого оберту, як господарі відкрили рахунок. Після кутового у роторському майданчику виникла метушня, і Пребушу не вдалося завдати невідпорного удару. Але молодий голкіпер Вадим Тарасом діяв впевнено і зафіксував м'яч тільки за лінію воріт. 1-0. На 9-й хвилині гості організували хорошу атаку по місцю лівого інсайду, яку ударом завершував Павленко. Вийшло непогано, але трішки не точно. На 18-й хвилині чергова атака господарів і кращий бомбардир західної зони В'ячеслав Ковтан забив другий гол. Захист гостей зіграв не найкращим чином, надавши можливість форварду пробити. На 24-й хвилині чергова атака концгазівців. Тарасов не зовсім впевнено зіграв на виході. М'яч знову повернули у штрафний майданчик. Краснослик головою продовжив його політ у кут воріт, але Тарасов дотягнувся. На 27-й хвилині огризнулися гості. Атака розпочата на правому фланзі змістилася в центр. М'яч відскочив до Олександра Шимона, який наніс сильний удар, але м'яч пролетів над попереченою. На 38-й хвилині Ковтан провів третій гол у ворота гостей. Послідував пас із-за спини захисників. Ковтан вийшов один на ворота залізничників і легко перекинув м'яч через голкіпера у порожні ворота. 3-0. Уже з кінця першого тайму було видно, що команда ЧОПа повністю деморалізована. На 47-й хвилині хорошу атаку провели концгазівці. Горняк пробивав із близької відстані, але Тарасов зреагував на м'яч і відбив його на кутовий. Після кутового Пребуш виграв верхову дуель і пробив головою, але стійка воріт виручила гостей. За кілька хвилин Вітязь провів четвертий гол. Невдала гра у захисті привела до того, що воротарю «Локомотива» довелося вийти за межі штрафного майданчика і спробувати зіграти головою в боротьбі за м'яч. Тарасов виграв верхову дуель, але знову голкіпера ніхто не підстрахував. Пребуш переправив м'яч у порожні ворота. 4-0. На 53-й хвилині гості могли розмочити рахунок у грі. Після подачі з лівого флангу Павленко випередив захисника і пробивав із кількох метрів, але м'яч пролетів вище воріт. На 62-й хвилині Бухарієв здорово зіграв на правому фланзі, пас у центр на Горняка і Адріан із сави 8 метрів наніс удар вище порожніх воріт. На 63-й хвилині «Локомотив» провів атаку у відповідь, але непоганий удар Павліша в стрибку парирував Костик.
Після кутового біля воріт господарів було доволі небезпечно, але пронесло. Останні 25 хвилин гри на полі повністю домінували концгазівці. На 67-й хвилині Ковтан не зміг переграти голкіпера гостей, наносячи удар із кількох метрів. На 68-й хвилині Пребуш після помилки голкіпера пробивав у порожні ворота, але примудрився не вцілити в площину воріт. На 74-й хвилині атака господарів по правому флангу завершилася пасом Микули в центр штрафного майданчика. Захист припустився чергової помилки. А Горняк потужним ударом забив п'ятий гол у ворота Локомотива. На 81-й хвилині на хорошу ударну позицію вийшов чопівець Павліш, але переграти Костика не зміг. На 83-й хвилині черговою помилкою захисту гостей скористався Селищук, який головою наніс удар, але Тарасов виручив свою команду. На 85-й хвилині господарі провели швидку атаку по місцю лівого інсайду. Послідував удар низом. Голкіпер зловив м'яч, але зафіксувати його не зміг. А Ковтан тут як тут. 6-0. Матч очікувався напруженим, але вийшла гра в одні ворота. Ось таким було протистояння на Ужгородщині. Степане Степановичу, розпочну із вас. 6-0. Да, 6-0. Срібний призер минулої першості, чемпіон позаминулої першості. Да, у цієї команди проблеми, ми говоримо про це серйозно, але до цього поєдинку чопська команда вражала своєю самовіддачею. Тут вони просто здалися на милість, настільки, я не бачив бажання у гравців грати в футбол, стільки помилок, скільки вони допустили, особливо в захисті. Та вони створили кілька моментів, тобто це говорить про те, що клас у гравців є, але я вибачаюся, я думаю, що просто громадський щопа повинна просто лицем повернутися до команди, тому що ця команда не повинна пропасти. Пане Ярославе, чи маєте що доповнити ви? Спостерігали ви і за діями арбітра у цьому матчі, як і за всім перебігом подій, що скажете? При рахунку 6-0, я думаю, мало арбітру судити легше. Говорити. Судив один із досвідчених арбітрів Закарпатської області Віктор Печунка. Я його називаю одіозний арбітр, тому що і дійсно ви знаєте, в нього характер. Жодного зауваження від ЧОПа в адрес арбітрів не було. Безперечно, це не може не радувати, але, на жаль, не усі тури у нас так проходять. Пропоную переглянути результати західної зони після останнього туру. Хто зустрічався у ньому та, власне, як закінчилися поєдинки, далі на екранах. Футбольний клуб «Сокіл» кінчує, шміряється силами із футбольним клубом «Рутеня» зі Сторожниці. «Рутеня» перемогла 1-4, а в «Казаріччя» футбольний клуб з Нижнього Коробця 0-1 загальний рахунок цього матчу. «Федора Медведя» зустрічалося із футбольним клубом із Березного 4-2 кінцевий результат цього матчу. «ФК Вітязь» «Концгазу», «ФК Локомотив» ЧОП 6-0. Футбольний клуб «Бобовище», футбольний клуб «Невицький» «Замок» 3-1. І «ФК Ракошино», футбольний клуб «Велика Копаня» 1-2. Розпочну, Степана Степановичу, із «Рутені». Перемога. Ви знаєте, от ці дві команди у цьому чемпіонаті це не передбачені. Що Сокіл, що Рутенія. Рутенія наприкінці набрала хід, зараз вона скинула, і вона так. Три матчі програє, потім раз і може видати таку гру, може виграти. Я не знаю, як їм це вдається. Вони зараз десь мають приймати вже Бобовище, і це єдиний шанс для Вітязя, що команда, що хто може пригальмувати Бобовище, тому що Бобовище сьогодні у західній зоні виглядає краще всіх. Що ж до інших матчів? Медведя Березний. Це була непроста гра, до речі, дуже непроста гра була. Березний здивував, обіграв перед тим Вітязь, ми знаємо всіх. І в цьому матчі це був хороший футбол. Перед Березним не стоять ніякі завдання на сьогодні. Вони ходять, просто грають своє задоволення. І з ним грати важко. Вітязь, Локомотив, ми вже казали, це гра була в одні ворота. Бобовище, Невицький замок. До речі, я теж 3-1. Це все не так просто. Я теж попереджав, що Бобовище, якби команда не видохнулася до фініша, вона вже півтора кола йде на одному диханні, воно може бути складно, сил може не вистачити. Тобто може бути осічка, тому що Невицький замок із лідером, або Невицький замок так дуже здорово відіграв, або Бобовище не налаштувалося на гру. Ракошино-Копаня. Ракошино дало бій Копані.
А ще, до речі, цікава гра була Заріччя Коропець, дуже-дуже цікава. І Коропець, дивіться, Коропець здобув перемогу, і сьогодні він Коропець вже набрав хороший хід. Хороший хід, так, молодці однозначно. Зауваження чи було до арбітрів серед західу, колективів західної зони? Ні, якихось таких нарікань. Тур пройшов без сексів? Абсолютно. І, чесно кажучи, дуже приємно дивує зараз, як одна зона, так і інша, що є якісь дрібні нарікання, але з тими арбітрами, які у нас зараз є, я скажу, ми вижимаємо максимум і, слава Богу, воно ще так стається. Ну, західна зона завжди була трохи спокійнішою за східну, якщо говорити про арбітраж, чогось найчастіше ми обговорювали помилки саме у східній зоні. Степан Степанович висловив свою точку зору з цього приводу у минулій програмі, сказав, що туди наші камери їздять не так часто, як у західну, тому можливо, арбітр... треба камери в західну зону більше не влаштувати, чи... У східну. До східної зони переходимо. Ми зараз до вашої переходу перейдемо трохи пізніше, а поки що пропоную переглянути турнірну таблицю серед колективів західної зони, як розмістилися команди після останнього туру на ваших екранах. На першій сходинці знаходиться футбольний клуб «Бобовище», у його активі 47 очок, 45 залікових балів має футбольний клуб «Вітязь» Концгазу, 40 очок у своєму активі. І третя сходинка у турнірній таблиці за командою з Нижнього Коробця. Федора Медведя набрало 37 очок, 32 залікові бали у футбольному клубу «Локомотив ЧОП». Копаня має теж 32 бали, 27 очок має футбольний клуб «Заріччя». Березний у своєму активі має 19 очок, 18 футбольний клуб «Рутеня». Сокіл із Кінчиша має 17. 12 залікових балів, 8 очок має футбольний клуб «Ракошина», ну і замикає турнірну таблицю футбольний клуб «Новицький замок». У його активі поки що 5 очок. Панове, що можете сказати, що ж до турнірної таблиці і розміщення команд після останнього туру? Ну, боротьба, ми бачимо, все-таки Коропець робить надзусилля, і він всього-навсього вже тільки на 5 очей відстає. 3 тури, це 9 очок, може бути всяке, я навіть зараз боюся щось загадувати. Бобовище 47. Ви знаєте, оцей тур, який буде зараз, він буде, мабуть, ключовим, все-таки, я думаю, тому що Рутеня приймає Бобовище, а Копання приймає Вітязь. От після цього туру може бути всяке. Обидві команди непередбачувані, що Копання набралася досвіду виступів у західній зоні. Футбол зовсім інший в східній зоні. Вони грали там роками, вони адаптувалися. Склад омоложений значно. Вони молодці, вони омолодили склад. І дивіться, вони зараз мають 32 очка, вони десь там під лідерами демонструють. Пане Ярославе, ваша суб'єктивна точка зору, тому що аналізувати арбітру турнірну таблицю із посади арбітра не так вже легко, а от все ж таки Ярослав Козик щодо от такого розміщення. Ми призначені, ми абсолютно підходимо до того, до турнірної таблиці і дивимося в першу чергу, які у нас складні матчі. Тобто матчі, які викликають високу якби увагу до тих матчів. Дивіться, Бобовище, Вітязь, Концгазу і Нижній Коропець – це ті команди, які і не можна скидувати Медведя, Нове Давидкове, Локомотив, ЧОП і Купання. Це група команд, які кожен тур вони можуть зіграти непередбачувано. І призначаючи якихось там арбітрів, чи молодих, там, чи якихось недосвідчених, це якби самому собі кидати проблему вже в свій город. Тому на ці матчі ми призначаємо арбітрів більш досвідчених і настановлюємо на те, щоб зараз, в кінці сезону, коли йде боротьба за основні місця, треба бути максимально сконцентрованими, максимально бути настроєними на гру. Відповідальність на арбітрів лягає дуже велика в цих епізодах, в матчах. Чому? Тому що в кінець сезону витратилося дуже багато часу, емоцій, грошей в кінці кінців. І тому зараз якісь помилки, щоб трапилися в сторону цих команд, я думаю, не тільки цих, взагалі помилки є недопустимо. Тому максимальна підготовка арбітрів в цьому плані йде. Про підготовку ще поговоримо. Зараз же переходимо до східної зони. Наша знімальна група побувала на протистоянні між футбольним клубом «Інтер» та футбольним клубом «Гуварла» з Ясіня. Як закінчився цей матч, дивимось далі. Матч розпочався без розвідки. Уже на другій хвилині «Інтер» отримав право на штрафний, але удар визваного виконавця стандартів Миколи Фіцея прийшовся в стінку. На п'ятій хвилині після введення м'яча в гру з-за бокової лінії Валерій Цуперяк змістився в центр і пробив, але м'яч просвистів над поперечиною воріт.
На 13-й хвилині Іван Куцин промчав правим флангом аж до кутового прапорця і прострілив, а Микола Фіцей не дотягнувся головою до м'яча, щоб переправити його у ворота. На 17-й хвилині атаку господарів непоганим ударом завершив Василь Фіцай, але Андріюк дотягнувся до м'яча. Відразу ж розпочалася швидка атака ясінянців. Хорошим пасом у вільну зону вивели на ворота Цуперяка. Валерій на швидкості війшов у штрафний майданчик, але на переріз йому кинувся захисник Денис Бержник, який хотів відтіснити форварда від м'яча. Він трішки не встиг і штовхнув у спину гравця. Арбітр, який трохи відстав від моменту, не наважився показати на карну позначку. У відповідь господарі отримали право на кутовий, який швидко розіграли. Послідував удар із гострого кута, але Андріюк зумів парирувати м'яч. На 20-й хвилині гості відповіли швидкою атакою. Дячук вийшов практично один на ворота, але удар не вийшов. Ясінянці з перших хвилин пресингували господарів по всьому полі, не даючи можливості їм вільно розпочинати атаки. Кидалася в очі хороша ігрова дисципліна, взаємопідстраховка, що можливо тільки при хорошій фізичній підготовці та взаємопорозумінні між гравцями. І це при тому, що в складі Говерли через травми були відсутні кілька ключових гравців. На 29-й хвилині гості відкрили рахунок. Ясінянці отримали право на штрафний із лівого флангу, метрів за 35 до воріт. Олександр Титаренко потужно пробив. М'яч перед Драгулою відскочив від землі. Досвідчений воротар не втримав його, чим миттєво скористався Цуперяк, який добив у ворота 0-1. На 35-й хвилині здійснив дальній удар Іван Фіцай, Андріюк на місці. На 38-й хвилині господарі подавали штрафний із лівого флангу. Послідував навіс на дальню стійку. Голкіпер Говерли не дотягнувся до м'яча, а Микола Фіцай головою не зміг спрямувати його в площину воріт. На 39-й хвилині вже ясінянці отримали право на штрафний із лівого флангу. І знову потужно пробив Олександр Титаренко, але на цей раз м'яч пролетів повз ворота поруч із стійкою. На 40-й хвилині господарі зрівняли рахунок. Помилка гравців Говерли сталася на своїй половині поля. М'яч відскочив до Михайла Фіцея і гравець із відскоку пробив. Андріюк трішки вийшов із воріт і м'яч по дузі опустився за спиною голкіпера у дальній верхній кут 1-1. Практично обидва голи виникли доволі спонтанно, але підкуповує виконавська майстерність. На 42-й хвилині гості провели швидку атаку, але неточний пас звів на нівець усі зусилля партнерів. Уже перед свистком на перерву Василь Фіцай потужно пробив по воротах, але, на щастя, гостей м'яч оминув площину воріт. Відразу після свистка на початок другого тайму гості навикористали сприятливу нагоду для взяття воріт. Іван Дячук прийняв м'яч перед штрафним майданчиком, міг відразу пробити, але ясінянець увійшов у штрафну і з-під захисника наніс удар. На щастя господарів той вийшов не сильний і Драгула заволодів м'ячем. На 49-й хвилині гості отримали право на штрафний неподалік кутового прапорця. Титаренко потужно підкрутив на дальню стійку, і саме вона прийшла на виручку голкіперу, відбивши м'яч після штрафного. Інтер відповів неточним ударом Миколи Фіцая. Ще через хвилину господарі вже по-справжньому загрожували воротам Говерли, але Іван Молодик після пасу під удар не поцілив у площину воріт. Тут же гості отримали право на штрафний. Хороший удар Олександра Титаренко, але Віктор Драгула в стрибку парирував м'яч на кутовий. А на 57-й хвилині знову помилки припустився воротар гостей. Михайло Андріюк неправильно виставив стінку, залишивши відкритим ближній кут, чим відмінно скористався Михайло Фіцай, який філігранним ударом покарав голкіпера за недбалість 2-1. На 70-й хвилині господарі провели швидку атаку, але пас в розріз прочитав Андріюк, який вийшов із воріт і стрибком у ноги зумів накрити м'яч. Ясінянці пішли в наступ, але поспішність підвищила відсоток погрішності. На 83-й хвилині знову на ударну позицію вивели Цуперяка. Валерій наніс непоганий удар, але Драгула забрав м'яч у ближньому куті. Останні хвилини господарі вже грали на результат і відверто тягнули час. Їх можна було зрозуміти, бо перемога над лідером завжди приносить масу задоволення. А на другій доданій арбітром хвилині господарі зуміли провести третій м'яч, знявши всі питання про переможця матчу. Після передачі з лівого флангу м'яч відскочив до Івана Молодика, якого забули захисники метрів за 10-11 від воріт. Удар без підготовки вийшов потужним і точним. М'яч від поперечини зрикошетив у землю і відскочив у поле.
На полі виникла секундна пауза, але асистент арбітра взяв на себе сміливість і просигналізував арбітру про взяття воріт 3-1. Що ж, Інтер довів, що по праву знаходиться серед лідерів обласної першості. Говерла своєю грою підтвердила, що не дивлячись на результат, вона заслуговує на слова вдячності від своїх уболівальників. Отож, як бачимо, гаряче протистояння було у східній зоні. Панове, багато ремарок було впродовж усього матчу, поки ми переглядали відеоматеріали. Що скажете, з чого розпочнемо? Ну, розпочнемо, мабуть, з того, що глядачі, вболівальники побачили просто прекрасний поєдинок двох кращих команд східної зони. Справді, це був футбол той, який так подобається вболівальникам. Швидкість. Технічне виконання, вболівання вболівальників, коректність футболістів. Да, вони боролися за м'яч, але один одному допомагали піднятися суперники. Жодного не було натяку на те, що там хтось щось не так повів себе, бо навіть малюсенького, дрібного не було. Що трішки навіть, ви знаєте, по великому рахунку Говерла навіть не оспарювала момент на 17-й хвилині. Ми його бачили на початку, коли там було порушення правил, все-таки арбітр повинен був ставити на 11-метрову відмітку. Можливо, ми от говорили з Ярославом, можливо, він просто при рахунку 0-0 десь не ризикнув, я знаю. Ну... Трошечки побоявся спортити, напевно, що початок гри і, напевно, не був на 100% впевнений, що пенальті, і тому не ризикнув дати. Можливо, десь з суб'єктивної точки зору він правий. Хто обслуговував цей матч? Нагадайте прізвище. Іван Мондик. Іван Мондик – це з Мукачівського району арбітер. Він старався, однозначно він старався. Так, він є топовий, але він дійсно по цьому матчу видно, що крім цього моменту, в принципі, зауважень ніяких не було. А що ж до останнього голу були нарікання? Третього, все ж таки, перетнув він лінію до чи третього не перетнув голу, він лінію? Олександро, це вболівальники з великим стажем мене зрозуміють. Тофік Бахрамов зарахував цей зразу. Гол. І цей. Там ніхто не знає, чи він був, чи не був, але асистент арбітра показав на центр і пішов. Ніхто, і навіть ми нічого не можемо зробити по одній простій причині – скупчення людей. Ми не можемо визначити, де приземлився м'яч. Олександр, напевно, не знає, хто такий Тофік Бахрамов, тому на нас дивиться, як на це. Це в 1966 році на чемпіонаті світу радянський арбітр Тофік Бахрамов зарахував гол, і Англія стала чемпіонами світу. В фіналі. Над Німеччиною. Рахунок 3-2. Так. Це був третій гол. Тепер що ж до конструктиву? Все ж таки, що робити в таких випадках? Ну, знаємо, це питання не можуть вирішити на найвищому рівні. Нововведення, які були, помилка була така проти України, пам'ятаємо. Ну, але в нас на локальному, регіональному рівні. Ну, зараз в Європі на матчах Ліги Чемпіонів і на матчах Ліги Європи діє система GoLine, яка зразу фіксує у арбітра на годиннику, що м'яч повністю перетнув лінію воріт. Така система досить недешева, вона коштує в межах біля 100 тисяч євро лише на одному стадіоні, щоб покласти. Тому, я думаю, про область у нас ми не будемо поспішати. Ми повністю довіряємо асистенту арбітра. Ми не можемо говорити з цієї камери, з цього ракурсу, що однозначно, чи був м'яч, чи не був. Але якщо ми вже делегуємо туди арбітрів і представника Федерації футболу, делегату матчу, то ми повністю їм довіряємо і бачимо, що абсолютно не було якихось там дорікань зі сторони Ясіня, зговорили, що Ясіня дуже коректно велося, дуже знаєте, коректно. І вони навіть сказали, ну вже яка різниця, 2-1 чи 3-1. Вони пішли зрівнювати рахунок наприкінці матчу, і це гол, ну гол, звісно, шедевр. Хоча досить складний момент, і щоб такий момент побачити, я вам чесно скажу, то треба бути на лінії гіперсконцентрованим і дійсно бачити той перетин, що м'яч, коли повністю перетне лінію. Повністю, тільки повністю, так. Давайте поглянемо результати інших поєдинків серед колективів східної зони. Якими були вони? Але поки що підказують мені режисери, є у нас телефонний дзвінок, тому доброго вечора, кажу я глядачу, який дотелефонувався до нашої студії. Ви у прямому ефірі ставте своє запитання або ж коментуйте тему, яку ми піднімаємо. Добрий вечір, ви в прямому ефірі можете говорити.
перенесеться наш дзвінок на пізніше, як я розумію, спробуйте зателефонувати ще раз і зразу поставити своє запитання, як асистент режисера вам про це повідомить. Зараз же переходимо до результатів східної зони в рамках останнього туру. Давайте поглянемо, хто з ким зустрічався, власне, та як ці матчі закінчилися. Отож, силами мірялися спортивний клуб імені Яремчука із футбольним клубом Терново, рахунок 3-1, футбольний клуб Беркут із Бедевлі, футбольний клуб Вишково 1-2, кінцевий результат цього поєдинку. Вікторія з Білої Церкви зустрічався із футбольним клубом Верховина Міжгір'я 4-2, футбольний клуб Інтер Ганичі, футбольний клуб Говерла Ясіня 3-1, цей поєдинок щойно ми розглядали, футбольний клуб Діброва із Нижньої Апші, футбольний клуб Авангард Тересва 5-1, кінцевий результат цього матчу, ну і Даюси Шатячі, футбольний клуб Карпати Дубове 1-3. Турнірну таблицю зразу нам показали, але про неї трохи згодом. Поки що, панове, хотіла почути вашу думку, що ж до останнього туру. Ну що ж, ну, практично по великому рахунку все буде залежати зараз від відкладених матчів, які будуть завтра. Відбудуться завтра два поєдинки, які були відкладені з поважних причин. Це Говерла Вікторія у Ясінях і Верховина Беркут. От вони, подивимося, як вони завершаться, які вони зміни можуть нести в турнірну таблицю, зараз ми, кажу, побачимо. Ну і по великому рахунку, скажімо так, срібні медалі вже за собою, ну, вже завоювали на сьогоднішній день Ганичі. Молодці. В тому році абсолютні чемпіони вже є. Але вони ще претендують, ще в них є теоретичні шанси. Правда, якщо завтра Говерла виграє, і в неділю вона виграє свій поєдинок теж вдома, то в неділю вони будуть, до речі, у Ясінях День селища, вони можуть святкувати перемогу. 70-річчя команди Говерла стануть чемпіонами східної зони. Завчасно. І день селища, так що в них все складається. Пане Ярославе, що ж до останнього туру серед колективів східної зони, що скажете, які відгуки і як відсюди виглядати? До речі, Олександр, я вибачаюся ще. Дивишатячі ВК Карпати. Я би хотів нашому телеглядачу з минулого разу сказати, хай він уважно подивиться протокол цього поєдинку, який зауважив, що немає юнаків на полі. В цьому поєдинку приймали участь на полі 7 гравців 16-17 років у складі Діюси Жатячі. Вони вигравали 1-0 Дубового, в підсумку програли 3-1. Так що просто це, щоб, про що йшла мова. Ну а інші поєдинки, як бачимо, практично Верховина вже зробила все для того, щоб втратити шанси поборотися за медалі. Інші поки що Вікторія, всіх шансів залишилося, навіть в тої ж Верховини. В цій зоні трошечки ситуація легша. Чому? Тому що одноосібний лідер у нас Говерла Ясіня. І зараз, в принципі, я не бачу якихось таких проблем, щоб вони дійсно стали чемпіонами. Довели до логічного завершення цей чемпіонат з східної зони. А в цілому, в принципі, у нас, ми збираємося в понеділок, вівторок, обговорюємо всі матчі, не було нарікань якихось особливих, крім того моменту, що ми зараз дивилися, практично я не можу щось обговорити інше. Ну, а зараз до турнірної таблиці. Давайте поглянемо на неї після останнього туру серед колективів першої ліги східної зони. На першій сходинці знаходиться футбольний клуб «Говерла з Ясня». 48 очок у його активі. На 4 менше 44, відповідно, за футбольним клубом «Інтер Ганичі». Карпати з Дубового набрали 34 очки. Стільки ж має і футбольний клуб «Терново». 32 залікові бали має у своєму активі футбольний клуб «Вікторія» з Білої Церкви. 31 очко за спортивним клубом імені Яремчука. 30 залікових балів у футбольному клубу Вишково. Верховина з Міжгір'я набрала 28 очок, 16 очок має футбольний клуб Діброва, 14 ФК Беркут, Авангард має 10 очок, ну і замикає турнірну таблицю, щоправда, вже із 7 очками дають США Тячів. Тячів потроху починає набирати очки, як бачимо. Да, тут ще треба, то, що ми щойно говорили, завтра 20 відкладені поєдинки, яких команди мають по 18 матчів, коли буде 19, ну, стане більш-менш зрозумілим. Навіть Верховина, яка сьогодні раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, на восьмому місці, ще вона має теоретичні шанси в боротьбі за бронзові нагороди. Степане Степановичу, продовжуйте думку зразу після запитання нашого телеглядача. Пан Василь на зв'язку. Доброго вечора, кажу вам. Ставте своє запитання, чи що ремарку. Доброго вечора.
Добрий вечір. Доброго вечора. У мене запитання до... Ми дуже всі пишаємося, що є у нас такий гід в нашому краї. І хочу розпитати, ось вам довіли таку справу, як керувати суддями в нашому краї. Я не знаю, як ви до цього ставитеся, але такі арбітри, як тоді, коли ви зростали в цій справі, як Шульте, Зайтлер, ці кілери, які вбивали закарпатський футбол, зараз біля вас, ну, я ваша справа шукати нових арбітрів, молодих, таких як Райда, як ті, що будуть наш футбол якби збагачувати, хоч судді не участвують практично у футболі, ну самі не забивають голи, але роблять дуже велику справу. І дуже хочу задати питання. Ви працюєте якось з арбітрами, щоб іскоренити таких суддів, як Сімку, які вбивають команди, як Лофенець, як інші арбітри? Можете шукати молодих арбітрів, які йдуть судити, а не заробляти гроші? Дякую за запитання. Дякуємо вам гарно за запитання. Отож, пане Ярославу, зразу вам слово. Що скажете? Неприємно слухати такі, я вам скажу, речі, коли дійсно... Глядачі звертаються і відверто говорять про те, що на полі арбітри вбивають. Я ріс в плеяду арбітрів Наскалова, Шульте, Козика, Зайтлера, які дійсно вміли судити, які мене десь вчили. І я не завжди був із ними згідний, у нас були суперечки, але то був конструктив. Я вам скажу до смішного, у мене з батьком так само десь були суперечки, і він зі мною не церемонився, висадив мене з машини. І пішком добирався Ярослав додому. Я йшов додому, у мене вже я був одружений, і ніхто мене не жалів, не гладив по голові. Але скажу відверто, що в таких спартанських умовах я дійсно якби навчився судити, не навчився розуміти футбол з точки зору арбітра. І зараз, я вам скажу, дуже у нас складна проблема в тому плані, що у нас нема набору навіть в школу молодого арбітра. Молоді люди, молоді хлопці не хочуть йти в арбітраж. Чому? По-перше, низький рівень, досить низький, хоча по Україні він досить високий, у нас заробітна плата, як по вищій лізі, так і по першій. А по-друге, ніхто не хоче, ніхто не бачить свого майбутнього в арбітражі. Чомусь. Тому ми страждаємо із-за того, скажу відверто. Тобто ми повинні констатувати, що робота не ведеться з молодими арбітрами, тому що нема з ким. Дивіться, так? Робота як такова, вона фактично зараз зупинилася. Ми якось зараз питаємо, налагоджуємо той зв'язок з ДЮСШ. Хочемо зараз підтягнути молодих арбітрів, ті, які закінчили кар'єру футболістів. Але все рівно треба час, щоб їх підготувати. Тому що, як ми бачимо зараз, на початку сезону у нас декілька молодих арбітрів є, під кінець сезону їх уже немає. Проблема економічна в Україні, тому що багато у нас молодих, яких перспективи давали дійсно, наприклад, як Дудаш Денис, той же Ліп Крістіан, вони виїхали за кордон і їх практично немає. Тому говорити в цілому про арбітраж, про молодих арбітрів, ми будемо старатися, ми будемо шукати молодих дійсно талантів, молодих арбітрів, які би поповнили ряди арбітрів і якими би пишалися не тільки в області, а й в Україні. І ми все для цього зробимо. Ну, але поки що до арбітрів старих. Я ж бо нагадаю, що головна тема нашого нинішнього ефіру – це арбітраж і помилки, чи то неправильні рішення або ж правильні рішення арбітрів у тому чи іншому поєдинку, які назбиралися впродовж декількох останніх турів. Їх будемо обговорювати разом із головним арбітром Федерації футболу Закарпаття, головою комітету арбітрів Ярославом Козиком. Ну, а зараз же до головної, як то кажуть, теми, поза як досить сколихнуло все ж таки футбольну громадськість матч у середньому, який відбувся середня, минає. Багато обговорень було з цієї теми. Зараз же з перших вуст. Я відразу кажу, я не згідний, тому що матч нікого не сколихнув. Це був просто один з кращих поєдинків. Один з кращих чинів всього сезону. Те, що відбулося після матчу, да, оце я згідний з вами. По видовищу, один з кращих матчів в області. Чи то на найкращих. Я ще не пригадую, щоб в цьому сезоні ми бачили дійсно такий поєдинок. Власне, про цей поєдинок обслуговував його Ярослав Козик. Середня Минай, перенесений матч попереднього туру, відбувався він минулого тижня у селищі Середньому. 3-3. Як все проходило, дивіться далі.
матчова інтрига перенеслась і на поле. Адже гра носила надважливе значення для обох команд. Гості могли відірватися від переслідувачів на 5 очок, а господарі – наздогнати севлюшців. Минай обходився без Смокоровського, Вагіна та Образцова. У середнянців на поле вийшли чи не всі найсильніші. Саме підопічні Варги вже на старті створили хороший момент, коли Котьо подав справа, а Гулович на дальній стійці замикав та трохи не влучив. Гості відповіли на 10-й хвилині ударом Шпака з 19 метрів. Кучинка забрав. Поєдинок набирав все більших і більших обертів. Атаки йшли в обидві сторони воріт. З часом Минай почав покращувати контроль м'яча, та гострих моментів було вкрай мало. Всередині тайму господарі зробили стандарт в небезпечній близькості до штрафної. Нурієв поцілив точно під поперечину, та Бабенко здійснив сейв. Гра була наповнена боротьби і в деяких моментах проявлялись емоції. На 36-й хвилині Гегодош подав кутовий, а Корнутяк на ближній стійці переправив м'яч у сітку. 0-1. На 42-й хвилині середнянці також могли забивати після корнеру. Бако навісив, удар Нурієва прийняла на себе поперечка і м'яч вилетів у поле. Якима намагався добити ударом через себе, але у боротьбі із захисником пробив вище. До того ж зазнав важкої травми, невдало приземлившись на плече. Його одразу ж транспортували у лікарню. А за хвилину до завершення основного часу Кополовець виборов біля кутового прапорця м'яч, віддав на Гегедуша, той переадресував правіше на Бецу, який повернув Кополовцю. Останній з 7 метрів забиває другий гол своєї команди – 0-2. У додатковий час до першого тайму середня зуміло провести надважливий гол у роздягальню. Качур прострілив з правого флангу, а Нурієв на ближній стійці у підкаті пробив повз кіпера. 1-2. Очевидно, що цей гол позитивно вплинув на середнянців. І навіть після перерви вони більш активно йшли вперед. Так Гулович вийшов на ударну позицію з лівого краю штрафної і потужно пробив з 12 метрів. Бабенко відбиває. На 56-й хвилині черговий кутовий біля воріт гостей став результативним. Бако подав, а Кундрик на дальній стійці мав час, щоб підготувати удар. І Сергій поцілив у ближню дев'ятку. 2-2. Та рівний рахунок протримався недовго. Минайці розіграли хорошу атаку. М'яч з центру дістався на правий край, звідки Лобода навісив у карну зону, де Допілка на дальній стійці невідпорно пробиває головою. 2-3. Неймовірний гол Допілки! За декілька хвилин Бако у контратаці вибігав на ворота і вже перекидав Бабенка. Та Кополовець ціною травми завадив Олександру завдати прицільного удару. Корнутяк виконував штрафний із 32 метрів, та воротар впорався із цим ударом. Здавалось, минайці, взявши під контроль гру, втримають перемогу. Та черговий стандарт господарів призводить до голу. Бако подав зі штрафного з лівого краю, а Кундрик у падінні пробив. Бабенко дотягнувся до м'яча, але в цьому епізоді отримав ушкодження і не зміг винести кругло з лінії. 3-3. Під завершення гри підопічні Гібелюка продовжували розхитувати оборону суперника. На 83-й хвилині Беца подав справа, а Гайдош пробив головою, та не точно. Вже на останній хвилині гри Рацен після вкидання ауту продерся до штрафної і пробив з-під захисника. Але Попович зіграв надійно. У підсумку – результативна нічия, яка тільки продовжує інтригу у чемпіонаті. Що ж до матчу, то він став чи не одним з кращих у цьому сезоні. Своїй команді я можу сказати, що спасибо, вони молодці, вони при тих тяжелих, скажімо так, грати в 11 проти 14, ну, як-то чуть-чуть тяжеловато. Ну, вони молодці, витримали, і не закінчилася ще боротьба за перше місце, і ми будемо битися і грати за чемпіонство. В якійсь мірі десь закономірний результат. Ну, учитывая, що з 4 ударів по воротам нам забили 3 гола, могло бути краще. Ну, і так молодці, шути. Отож, таким було протистояння у середньому, яке і так не розставило крапки над «і», хто ж сильніший був у цьому матчі. 3-3, але про матч розпочнемо, про післяматчеві перипетії поговоримо згоду. Отож, пан Ярославе, один із учасників, головний арбітр, арбітр у полі, наскільки складно було арбітру відсудити цей матч? До речі, у мене питання відразу до Ярослава. Відразу. Щойно тренер футбольного клубу Минай сказав, що проти нас грало 14 футболістів. Ви не порахували гравців до початку матчу? Мені здається, що він мав на увазі, що ми грали за Минай. Що ми за Минай грали і помилялися в сторону середнього. І мені здається, що він так сказав, що 14 грало проти 11. Чи я щось помиляюся? Ну, що вони в 11 грали проти 14, але це таке не про... А, то це, я зрозумів. Ну,
Ну, інтерв'ю ж було надзвичайно велике, викликало неабиякий резонанс. Все інтерв'ю в нашій програмі ми не будемо показувати. Його можна переглянути на сайті Федерації футболу Закарпаття та на інших джерелах. Тож, хто має бажання, може подивитись там. Зараз же я більше хочу поговорити про матч. Так, давайте краще говорити про матч, ніж про якісь емоції, які після матчу, і поговоримо про те інтерв'ю. Скажу зразу, я не тримаю ніякого зла ні на Миколу Гібелюка емоції, я його розумію. До речі, Олександро, я вам хочу сказати так. Матч був кращим матчем в цьому сезоні в чемпіонаті Закарпатської області. Кращим. Оце більше говорити нема про що. А от про поведінку головного тренера Минаю ми повинні сьогодні поговорити. Давайте однозначно. Поки що до матчу. Олександр, у нас не так багато часу, щоб нам залишилося дати оцінку поведінці головного тренера. Я хочу почути думку, що ж до поєдинку для початку. Наскільки складним був матч, були нарікання як в однієї команди, так і в іншої, до Федерації футболу Закарпаття, що ж до арбітражу. Що там сталося із середини? За складністю матч не був надто складним для арбітражу, скажу відверто. Не було якихось моментів, які би виникали надто складних. Був один ключовий момент, де, на жаль, не розібрався асистент арбітра і помилково... І продовження ваших слів, відеопідтвердження, отож епізод... Помилково зафіксував із... положення поза грою. Помилковим офсайдом... Брати швидкість, вміє тримати. Бачимо зараз цю атаку, прокоментуйте, Степане Степановичу, да, Ярослава. Коментувати. Дивіться, досвідчений футболіст Нуріїв, класний футболіст, робить паузу, виводить виход 1-1, чіпляють його цього. Арбітр показує на точку, побачить відмашку асистента, відміняє це. Минає, веде себе найкращим чином, навіть не підходять до арбітра, вони всі чемні, вони всі... Я не знаю, як це назвати, і Бабенко досвідчений, і так далі. Пане Ярославе. Я прокоментую. Дивіться, була момент зупинки, ми зараз зупинимося, буде ще раз повтор, але видно, очевидно, що... От зараз вже буде видно, дивіться. Лінія офсайду. Момент пасу йде, дивіться, де знаходиться ще... Три захисники знаходяться ближче до своїх воріт, як гравець, який атакував, якому призначалася атака. Мене дивує реакція Бабенка, Микуляка і захисників Минаю. Люди, які програли великий футбол на вищому рівні і не мають права себе так поводити, показуючи приклад молодим... Рахунок, до речі, 0-0. Рахунок 0-0, 34-та хвилина. І я більше ніж переконаний, що пенальті було 100%. Ми можемо зараз зупиняти, побачити, як зачепив, хоча Бабенко каже, я його не чіпляю, значить цього гравця, що він не може симулювати. От за цю вже поведінку Бабенко, як мінімум, мав отримати жовту картку. За сам фол і порушення, як, до речі, сказав після цього Микола Гібалюк, що вже йшов за червоною карткою, ну він правила не сильно розбирається, що зараз немає покарання потрійного за фол останньої надії, дається тільки жовта картка. Але ми видимо, що як 14 гравців Минаю грали проти середнього і не відмінили чистий 11-метровий удар. Дивіться. Це помилка арбітрів на користь Минаю. На користь Минаю. При рахунку 0-0. При рахунку 0-0 і при рахунку тому, що середнє показувало досить хорошу динамічну гру. Ми бачили, що були хороші моменти. І забий пенальті, виграючи по рахунку. Я ж нагадую, що до нашої розмови можете долучитися і ви. Номери телефонів ви час від часу бачите на своїх екранах. Отож, якщо у вас є свої запитання, чи ж то коментарі до цієї гри, або ж в загальному до арбітражу в області, можете телефонувати і ставити свої запитання Ярославу Козику, або ж Степану Степану. Тут, Олександро, тут проблема була ще в чому. Я десь, можливо, я пробую зрозуміти асистента арбітра. Динаміка був дуже динамічний момент. Тобто, настільки все швидко, доля секунди він відволікся, асистент арбітра, і він вже побачив, коли приймав м'яч, уже далі. Тобто він втратив сам момент передачі, я собі так думаю. Перейдемо зараз до іншого епізоду, до якого теж були нарікання після того, коли переглянули, власне, ми весь матч. Пане Ярославе, прошу вас коментувати. Ну, а, власне, нас дивитися наступний епізод, з якого Михайло Кополовець забив черговий гол. Бачимо. Розпочався він із порушення на лінії штрафної і приводить зараз до голу. Так, це явна помилка, і я визнаю свою помилку в цьому моменті.
лише в тому, що я вибрав неправильний ракурс, щоб зафіксувати фол. Надіятися можна було на резервного арбітра чи на асистента номер один. Ну, скажу відверто, важко було побачити цю руку ззаді, тому що перекривав спереді гравець. Значно потужніший. Я не оправдовуюся. У мене було перше враження, що гравець бореться за м'яч. Хотів відтіснити, а цей забрав корпус. Просто прикривав корпусом, Міша забрав корпус, на першу думку. Але як Міша показує, ще навіть після забитого м'ячу, що от я там порушив, і от це не є неприпустимо. Я визнаю свою помилку, я би хотів вибачитися перед командою середнє за цей фол. І... Що ж до нарікань на арбітраж від футбольного клубу «Минає», чи розглядала федерація їх, і що можете сказати? Тому що нарікання були від обидвох команд, найжорсткіше апелював саме Микола Гібалюк. Я, чесно кажучи, не розумію Миколу, і я, чесно кажучи, не можу зрозуміти його взагалі психологічного такого стану. Як після рахунку 3-3 при двох рівних попередженнях, в одну сторону дві були жовті карточки, в другу сторону. Я після кожної гри, якщо є відеозапис, маю звичку аналізувати свої ігри. Я беру, виписую повністю всі фоли, порушення, рахую. І передивившись цей матч, я для себе зрозумів, що, слухай, ну, щось, значить, у Миколи щось не таке сприйняття нашого футболу закарпатського, як йому хочеться. Чи він сам не місцевий і не розуміє цих тонкощів нашого закарпатського футболу, чи він просто вибрав не той тип взагалі бути тренером. Я просто не можу зрозуміти, до чого можуть бути нарікання взагалі у нього в цій грі. Ви переглядали, власне, матч. Були помилки від ваших асистентів чи вас особисто у сторону футбольного клубу «Минайс»? Тобто ще якісь можете виокремити порушення? Якщо були порушення, вони були досить дрібні, там декілька, можливо, один чи два поштовхи. В кінці, що я дуже сумнівався на ГГ душі, я переглянув ще раз момент, але ми разом з вами дивилися, і ми бачили, що як два гравця дивляться на м'яч, перший паде Гегедош, після нього паде захисник, можна ще сказати, що вже під ним, тобто не було ніякого руху по нозі, чи там якоїсь явної затримки. Тобто ви повинні констатувати, що помилки арбітрів вас, які вплинули на результат матчу, чи були критичними, це ці дві, які ми розглянули? Цей матч був окраса чемпіонату Вищої ліги Закарпатської області. І я би собі не дозволив якісь прийняти рішення, які би суперечили вимогам правила гри в футбол. Ми можемо зараз констатувати дійсно помилки, які дійсно із-за неправильного ракурса я помилився в сторону середнього. Я ще раз повторюся, в сторону середнього, але не минаю. І які дійсно були, можна сказати, фундаментальними і вплинули на рахунок. І ми повинні констатувати все ж таки, що помилки арбітрів, будемо відвертими, ви найкращий арбітр в області. Ну, я не люблю ці глузливі інвенції. Я стараюся бути хорошим, якісним але арбітром. Але арбітр на полі – це людина, і людина помиляється незалежно від однозначно, статусу? Однозначно. Дивіться, на полі помиляються як гравці, так і арбітри. Ми так само люди, і ми так само можемо дивитися один той самий футбол, але по-різному. Є у нас дзвінок. Пан Олександр телефонує з обласного центру. Доброго вечора, кажу вам. Ставте своє запитання або ж коментуйте підняту нами тему. Ви у прямому ефірі, говоріть, будь ласка. Добрий вечір. У мене запитання до пана Ярослава. Дві помилки, які повлияли на ход ігри. Перше... Алло. Да. Алло. Добрий вечір. Які повлияли на ход ігри. Перша – це помічник бокового арбітра, який фактично відмінив пенальті, яке, можна сказати, 99% гол. А друга помилка – ви помилили, зробили теж голєву помилку, з якої забили гол. Які покарання ви понесете, ви і помічник головного арбітра? Я понесу самі, які лише можуть чуттєві такі покарання, строгі. Це, напевно, відлучення від
матчів чемпіонату і першості області, напевно. Ну, але якщо не буде хватати арбітрів, то змушений буду судити. Ну, так, я... чекайте, тут окремо треба розвинути тему з цієї вашої ремарки зараз, але ну, я занотувала, ви продовжуєте то, думку. Що буде покарання, то однозначно. Я, напевно, що зараз буду обслуговувати матчі першості першої ліги, напевно, що десь в тих регіонах, але якщо... Ярослав, так хочете легко соскочити з матчу Севлюш-Минай? Ні, я не хочу соскочити. Севлюш-Минай хто обслуговуватиме? Я готовий працювати. До речі, у нас є комісія призначень в складі 4 чоловік, і вони вирішують, по-перше, хто із найсильніших арбітрів є вдома, хто не призначений на матчі першості та чемпіонату України, і вже з того списку потім обирають. Тобто попередньо ми не можемо сказати на цей ми, момент, хто ми буде можемо, головою є Михайло Митровський, і тому я думаю, що вони будуть вирішувати. До речі, ви зазначили? Колеги, да, Олександр, я вибачаюся. Знаєте, цей такий настільки був феєричний цей поєдинок, настільки була колосальна самовіддача, що за арбітраж взагалі ніхто навіть не задумувався, навіть питання не піднімав. Я про заяву Миколи Габалюка я почув вже вдома, після гри вже мені дзвонять, ви дивилися, подивіться в інтернеті, є заява це. Я починаю дивитися цей його виступ Миколи, і я думаю, боже, так, про яку гру ми говоримо, ми були на різних матчах. Потім, уже коли я зрозумів, наскільки серйозна заява його по відношенню до арбітрів, ми просто сіли і переглянули цей поєдинок. Я хотів подивитися, справді, що ж накоїли арбітри. І ви знаєте, я коли побачив, що арбітри справді припустилися двох помилок, але обидві на користь Минаю, я не міг зрозуміти заяву Миколи Габалюка. Вибачте мені, але це от підривати імідж клубу Минай, клубу, який керівництво клубу, якого зробило стільки багато для футболу Закарпаття за останні два роки. Ну це я всі вболівальники дивились, думають, боже, що ти говориш? Панович, я вибачаюся, Саша. Ми дивилися разом всі моменти, які футбольний клуб Минай передав Олександрії для того, щоб передивитися. Там було дуже багато якби нарікань, штрафних. У мене так само виписано це. І, чесно скажу, десь відсотків 70 чи 80, настільки були смішні моменти, що навіть, ну, якщо Микола хоче грати такий футбол, щоб кожний футбол – це взагалі контактна гра. Контакти. І якщо ми будемо зараз фіксувати всі контакти, які, то нам треба кожні 20 секунд свистіти, як кажуть, сушити гру. Це не є закарпатський футбол. Микола, якщо ви хочете такий футбол грати, будь ласка, але не в нас в області. Все. Є в нас ще один телефонний дзвінок, телефонує пан Іван з Іршавщини. Доброго вечора, кажу вам, ставте своє запитання. Доброго вечора. По-перше, я дуже щиро вдячний вам за цю програму. Надзвичайно професіонально все. І по-друге, питання до Козика. Скажіть, будь ласка, ви їдете по всій Україні, скажіть, де найвищий рівень обласного чемпіонату? І на якому рівні ми, Закарпатська область, сьогодні? Дякую за запитання. Я завжди пишаюся нашою областю, я завжди пишаюся, що я є з Закарпаття, що у нас є дуже великі і хороші футбольні традиції. І тому так... розмовляючи зі своїми колегами із інших областей, я розумію, що у нас в області один із найсильніших чемпіонатів і першості в Україні. Як по рівню гри, як по організації матчів, як по стану стадіонів, спортивних споруд, я вважаю, що у нас чемпіонат заслуговує отримати найвищі оцінки. Шкода, що трошечки в нас зараз так проблема з арбітражем, в тому плані, що в нас не вистачає кваліфікованих арбітрів, от, але я думаю, що це до тимчасово. До арбітража, якщо наша основна тема, безперечно, дуже так. Добре, що Закарпаття посідає одні з кращих позицій у всеукраїнському рейтингу, саме по аматорському чемпіонаті. Сподіваємося, що професійний футбол теж підтягнеться до цього рівня, але зараз говоримо про арбітраж. Зазначили ви все ж таки, що на питання про те, які все ж таки покарання будуть іти не тільки вам, а і арбітрам загалом, які помиляються у матчі, то відповіли ви зразу, що потрібно дискваліфіковувати на певну кількість ігор, але у зв'язку з тим, що у нас недостатня кількість арбітрів, ми повинні обслуговувати наступні матчі. Себто судді, які помиляються, а ми не, вже не першу програму розбирали. Біда в тому, ми якраз розмовляли з Іваном Петровичем і Степаном Степановичем зараз, що
арбітри відчувають безнаказаність. І тому дозволяють собі інколи навіть і зайве на полі. І вони відчувають, що вони є безнаказані і можуть... Що з цим робити? Нам треба зробити конкурентно спроможну сферу у суддівстві. Чому? Тому що якщо не буде конкуренції у арбітражу, не буде ніякого росту, не буде ніякого прогресу. Продовжити думку зразу після запитання нашого глядача. Доброго вечора, кажу вам. Раді вас чути у прямому ефірі. Добрий вечір. Маю таке запитання. Яка в нього зарплата і яким чином він хоче понести наказання за ті помилки, які допустимі такому арбітру ігри? Дякую. Дякуємо, гарно. От, власне, глядач продовжує нашу тему, що ж до покарання. Ну, ви вже відповіли, яке покарання? Зарплата арбітра, ми досить відкриті і намагаємося максимально бути чесними в плані відкритості. Офіційна заробітна плата зараз арбітра вищої ліги у чемпіонаті Закарпатської області складає 600 гривень. І асистенти отримують по 400 гривень, інспектор так само 400 гривень, плюс витрати на проїзд. Я рахую, це не є дуже великі гроші, щоб зараз дискутувати про них. Якщо... Це одна з причин, через яку ми не можемо створити от саме цю конкурентність у ланці арбітрів? Так. Одна з таких причин і одне з питань таке було і навіть звучало від Івана Петровича так само, що і від деяких президентів клубів, що треба підвисити заробітну плату арбітрів для того, щоб дійсно не було у нас, так би мовити, нечесних на руку арбітрів. І ми вважаємо, що якщо ми піднімемо, ну ми так сподіваємося і ми хочемо в це вірити, що якщо ми піднімемо зараз заробітну плату, то у нас дійсно з'явиться така конкурентна, як кажуть, така... Ярослава, давай започаткуємо приз нечесним на руку президентам клубу. Було би дуже непогано. І, можливо, глядач мав... Телефонний дзвінок, як я розумію, є у нас ще один. Доброго вечора, кажу вам, ставте ваше запитання. Можу говорити? Да? Можете. Добрий вечір. Добрий вечір. Степан Степанович, нічого знову ж таки особисто. Але якщо вже зайшла мова про кількість синяків в ЮСШ Тячів, то я спеціально підняв протокол цього матчу і нарахував 4 в основі і 5, який вийшов на заміну замість травмованого гравця. Тобто 7 грали дорослих людей. Може, їх і було, всі ми це сказали. Не може, вони за полем були або подавали м'ячі. І ще вже питання. Якщо вже мова пішла за юнаків, то назва ЮСШ сама під собою, наскільки я розумію. В команді має розбійки юнаки, але якщо там грає 7 гравців, то може треба назвати ветеранами Тячу, а не ЮСШ. А що ж до арбітражу? У вас є своя позиція? Я хочу позитивом. Хочу подякувати вашій передачі, вашій ведучій. Вам, Степан Степанович, що дайте змогу бачити обласний футбол і приймати активну участь в ньому в обговоренні. Просто, може, не треба зразу вірити цим вашим довіреним лицям з різних сіл і місць, які вам подають інформацію, або більш детально її перевіряти, яку озвучити в ефірі. Дякую, гарно. Дякуємо вам дуже гарно за те, що дивитеся нас щовівторка. Поза як цю тему ми піднімали саме минулого вівторка. Степан Степанович обіцяв з'їздити на Тячівщину і відвідати я цей поєдинок. Я там побачив щоправда, всім відеоматеріал ми не маємо саме з цього матчу. Тому... Але все-таки я нарахував там по карточкам 7 гравців, яким 16-17 років. Ну, власне, якщо... Окрема тема, завершуємо її, продовжуємо. Нам треба ще подивитися один сюжет, Олександра, правда? Я би просто хотів просто підвести риску. Нічого особистого ні в мене. Uh-huh. Ми говорили багато з Ярославом, до Миколи Гебелюка нема. Але ця людина поступила підленько, так знаєте, і хай розбирається з ним керівництво клуба. Федерація футболу свій вердикт винесла. На тому Федерація все. Футболу Закарпаття винесла свої дисциплінарні санкції. Футбольний клуб Минаю штрафований на 5 тисяч гривень за різні позиції. Ну і головний тренер Минайців дискваліфікований умовно до кінця сезону, тобто він не має права знаходитися у технічній зоні і допомагати своїм гравцям. Пане Ярославе, що скажете про такі санкції? Чи достатні вони, на вашу думку, жорсткі, м'які? Самокраще повезло юнакам. На дитячий футбол оці 5 тисяч поступ, я радий, тому що це дасть користь юним футболістам.
Ви знаєте, мені шкода просто президентів клубів і засновників клубу «Мина», які дійсно витрачають свої гроші, свої нерви, свій час, вкладаючи і кошти, вкладаючи час, і нервуються. Можливо, треба якось переглянути, тому що я знаю, що штраф піде з їхнього карману. Якби Микола сам оплатив цей штраф, я думаю, він би трошечки задумався перший раз, другий раз. Мене, чесно кажучи, дуже збентежило в інтерв'ю його питання про Михайла Митровського, як він, цитую, дослівно сказав, що Федерація футболу ніби відмовилася від його послуг як арбітра. Я відповідаю вам прямо, пан Микола, на ваше запитання, не ваше запитання, на вашу неправдиву інформацію, тому що пан Митровський, Михайло, він закінчив арбітраж за віковим цензом. Тобто в першій лізі він складає 40 років. Так. І він закінчив досить достойно, і він не мав ніяких нарікань взагалі. Навпаки, в нього було навіть такі намагання підвищитися в класі, але ну, якби зараз іде омоложення взагалі арбітражу прем'єр-ліги, і тому Михайло, я знаю, навіть отримав почесну грамоту. І... А що ж до арбітражу Закарпаття? А який віковий ценз у наших арбітрів? І чи є він взагалі? Дивіться, чи все ж таки через недостатню кількість арбітрів? В Німеччині судять до 70 років. Дивіться, ми зараз, я думаю, що менше. Зараз на комітеті будемо піднімати питання, щоб зняти віковий ценз і повернути у арбітраж Степана Степановича Зуменського. І деяких корифеїв нашого арбітражу. Я би ще хотів, я знаю, що у нас досить обмаль часу, ще сказати про тренера. Микола, ми на тебе не ображаємося, ми завжди готові конструктивно говорити. Я готовий разом з вами сісти, переглянути ще раз матч. І особисто сам, от у мене всі виписані, плюс ваш відеоролик з вашим президентом, з гравцями, і пояснити всі свої дії. У мене совість не на рахунок цього чиста і абсолютно цього не цураюся. Панове, в нас не так дійсно багато часу залишається, тож, як бачимо, є діалог. Якщо буде такий діалог між футбольним клубом «Мина» і між арбітром поєдинку та загалом арбітражем Федерацією футболу «Закарпаття», програма «Час футболу» обов'язково відзніме цю комунікацію, якщо така відбудеться. Абсолютно. Зараз вже останні ремарки, що ж до арбітражу області, в області в загальному. Ну, можливо, хтось нас та й почув сьогодні, можливо, хтось із молодих перспективних хлопців. Куди звертатись? У мене є думки з цього приводу, 10 секунд. Тобто, старші, дорослі юнаки старшої вікової групи, вони проходять, їм потрібно читати правила гри в футбол, і вони судять, вони обслуговують матчі 9-річних, 10-річних, які грають ці. І з часом, хтось із них не піде у великий футбол, він може поповнити леве арбітрів. Це перший крок. Так само у всіх відділеннях ДСШ в області повинні районні федерації проводити цю роботу. І ми за 5 років, ми дуже далеко, у нас дуже серйозні проблеми з цим, але за 5 років ми можемо відновити... Ярослава. Я вам скажу, треба зробити досить велику і кропітку роботу. Нам треба заново сформувати штат, заново зробити... такий керівний склад, який би займався сугубо пошуком молодих арбітрів. Не можу не вставити ремарку. Ми у цій студії та й поза її межами завжди говоримо тільки про «треба», треба і «необхідно». Треба. Коли так. Перші дієві кроки будуть? Адже окрім розмов, справи далі, на жаль, не зайшли. І як бачимо, скоро ситуація буде критична. Ми будемо збиратися зараз з керівництвом. І ці конкретні, у нас є план конкретний на ці заходи. Ми обов'язково запросимо вас і зробимо сюжет про те, що дійсно ми проводимо у районних чемпіонатах з командами, з тренерами якусь роботу для того, щоб дійсно у нас проблема не лише у Закарпатській області, у нас проблема у тих містах, де були арбітри, їх зараз нема. І тому зараз, щоб якось підтримати той рівень, нам треба заохочувати хлопців для того, щоб популяризувати той арбітраж. На наступне засідання Федерації футболу Закарпаття, комітету арбітрів ФФЗ, завітає і наша знімальна група. Я думаю, воно відбудеться все ж таки найближчим часом. Так. Як активно ви відреагували на наше запрошення, так активно все ж таки і буде проведено засідання. Дякую. Ми відкриті для всіх і з радістю можемо відповідати на всі ці питання. І... Це довела ваша присутність нині у програмі «Час футболу», за що вам щиро вдячна.
Говорили із головою арбітрів, головою комітету арбітрів Федерації футболу Закарпаття Ярославом Козиком про всі наболілі, та й не тільки наболілі, а й загалом всі питання щодо арбітражу у Закарпатті. У студії, як завжди, був присутній головний редактор газети «Спорттайм», футбольний експерт Степан Селменський. На жаль, наш ефірний час вичерпаний. Хотіли ми ще розглянути дуже багато моментів із паном Ярославом, які ми розглядали впродовж минулих ефірів програми «Час футболу», щоб він дав свою оцінку, тому що насправді помилок у арбітрів у наших вдосталь. Але я сподіваюся, розглянемо ці моменти на засіданні комітету арбітрів, звідки привеземо вам відеоматеріал уже наступного вівторка. Дякую, що були з нами. Всього найкращого. Нехай щастить, ну і безперечно, грайте у футбол.